шкодуємо цих пацієнтів, стараємо їм допомогти. Ну і, звичайно, ці костюми, в яких зазвичай нелегко працювати. Дуже часто до кінця обходу у нас вже часто запаморочення, тому що кисню не вистачає, пацієнтів багато, треба й всіх оглянути. Маски, рукавиці, окуляри, захисні костюми. В такому режимі медики Закарпаття працювали більше року. Переповнені лікарні, заборона проведення планових операцій. Пандемія коронавірусу змінила життя не тільки лікарів, а й чи не кожного українця. Закриті магазини, кафе, заборона роботи театрів, інших розважальних закладів. Хто б міг подумати, що вірус, який вперше діагностували в Піднебесній, стане фатальним для 4 мільйонів людей світу. На Закарпатті ще кілька місяців тому медики падали з ніг, рятуючи життя пацієнтів. Були дні, коли в області за добу фіксували понад 20 фатальних випадків. Та Україна наразі змогла бодай частково подолати недугу. У нашій країні завершився посилений карантин. Я хочу, по-перше, привітати всіх нас, а по-друге, подякувати кожному. Разом з вами, завдяки свідомості, уважності та дисципліні, ми змогли досягти гарних результатів. Ситуація з поширенням коронавірусу стабілізувалася на всій території Закарпаття. Щоденно фіксують поодинокі випадки захворюваності. А ковідні ліжка в області заповнені на 6%. Ще на початку червня ковід-відділення закрили у 8 медичних закладах області. Серед них і Ужгородська міська лікарня. Для лікування хворих тут було спрямовано 190 ліжок. Хірургію, гінекологію, всі ці відділення, кардіореанімацію. І ми змушені були відкрити 190 ліжок ковідних. Хвала Богу, проліковано у нас 1897 хворих, ну, на жаль, маємо 240 втратів, яких померли, на жаль. Але чи це кінець? Дивлячись на ситуацію, яка відбувається у світі, далеко ні. Все більше нових і нових штамів недуги з'являється у світі. Чи зможе людство подолати цю пандемію? Лікарі переконують, так. Що ж для цього потрібно робити? Зараз у нас така головна профілактика – це вакцинація, але маски залишаються актуальними. Навіть у зеленій зоні дистанції, обробка рук – це все залишається актуальним і треба того дотримуватися, бо все ж таки нема такого, що зовсім немає захворюваності. Як і обіцяли в адміністрації президента, в Україну поставили вакцину від коронавірусу. Нині є вдосталь популярних у світі препаратів – AstraZeneca, CoronaVac, Pfizer. Закарпаття не паса задніх. Вакцина є. В області розгорнули 14 пунктів масової вакцинації. У нас тут стоїть вакцина у коробочці. Отримай, будь ласка, бо в мене впало все. І тут обов'язково має бути градусник. Тут вакцинуватися може кожен охочий. І перша, і друга доза переноситься добре. Ті тіла виробляються через 14 днів. Тому 14 днів треба, щоб людина ще себе берегла. Через інтернет узнали, що відкриють пункт щеплення і вирішили приїхати. Працюють над профілактикою COVID-19 і в амбулаторіях. Там проводять щеплення певних категорій населення. Нагадаємо, наразі в Україні стартував 4-й етап вакцинації від COVID-19. Щеплюють людей старше 60 років, а також людей віком 18-59 із супутніми захворюваннями. Препарати для щеплення сюди поставляють щодня. Приймаємо в холодильнику. Кожну дозу беремо з холодильника. 77. На сьогодні отримали скільки вакцини, скільки є пацієнтів. Ужгородці заповнюють відповідні анкети. Охочих щепитися чимало, розповідає сімейний лікар. 80% вакцинуються для себе, для свого здоров'я. Тобто майже з цих людей мало хто зараз зацікавлений сертифікатом чи виїздом за кордон. Суто для себе, для спокою. По черзі ужгородців запрошують у кабінет щеплення. 56 років, так? Як перенесли першу? Дуже добре, або абсолютно без ніяких. Пані Надія вакцинується вперше. Жінка розповідає, перехворіла ковідом. Знає, що таке задуха, не з чуток. Мов, що прихворів немножко, та лежав. Потім нам позвонили участково, він сказав, просто піть парацетамол. А потім, не знаю, у мене це не сильно, а у мужа двостороннє воспалення було. Дуже скажу, що треба, обов'язково. Після того, що от ми перенесли, я вважаю, ми боїмося вже. У Михайла Ярмоли вакцинація вже друга. Чоловік радіє, бо вже може планувати відпустку за кордоном. Друга доза, перша була 9 червня, сьогодні друга. Легко перенесли. Ви знаєте, я переніс легко, я навіть не замітив. А може хочу в Угорщину поїхати, відпочити на термальних водах. Міжнародні сертифікати про вакцинацію лікарі видають через 2 тижні після ревакцинації. Лікар, який займається вакцинацією, вводить всі дані про вакцинацію в систему центральну. І на протязі, після прививки, на протязі 2 тижнів
пацієнт може отримати отакий сертифікат про вакцинацію, де вказано виробник, країна, назва вакцини, серія, номер і дата, коли він вакцинований. Наразі на Закарпатті щеплено понад 70 тисяч осіб. Здавалося б, це непоганий результат. Жителі краю свідомі. Проте багато хто вірить у поширені міфи про вакцину. Тож перший міф – вакцинація дозволена не всім жителям. Існує багато протипоказів. Основними такими протипоказами до введення вакцини – це є алергія на попереднє введення вакцини, алергія на будь-який із компонентів самої вакцини і третє – загострення хронічного захворювання. Якщо людина знає, що в неї є алергія в анамнезі, то вона може ознайомитися на сайті Державного експертного центру із інструкцією до використання, подивитися, чи входить саме ті алергени до складу до тієї чи іншої вакцини, відповідно, може бути попереджена. Якщо ми говоримо, що людина не знає, чи є в неї алергія чи ні, а дуже в багатьох це викликає острах, то такі алергічні реакції негайного типу, вони виникають в перші хвилини після вакцинації. І саме в ті хвилини людина знаходиться під наглядом медичних працівників, котрі є навчені, кваліфіковані і можуть надати відповідну негайну медичну допомогу, оскільки мають для цього всі сили і засоби. Тобто переживати тут також не треба, головне почекати саме ті 30 хвилин і побути після щеплення в межах закладу під наглядом. Дуже таке поширене застереження щодо вакцинації у хворих з онкопатологією, бо саме вони, в принципі, знаходяться в групі ризику, то таким людям вакцина показана в першу чергу. Єдине, що ми тут мусимо зважати, це початок імуносупресивної терапії. Тобто вакцину слід вести за 2 тижні до початку імуносупресії, оскільки вакцина може бути неефективна. Те саме ми говоримо про аутоімунні захворювання, те саме ми говоримо про захворювання хронічні. Тобто це все люди, котрі ми маємо вакцинувати в першу чергу. Другий міф – в Україну везли неякісну вакцину. І зробивши вакцинацію, жителі не мають права подорожувати. Хочу відмітити, що в першу чергу ми захищаємо себе, своїх близьких, а потім уже розцінюємо вакцинацію як повернення до звичайного життя. Наразі можемо видавати міжнародне свідоцтво. Всі вакцини, котрі є в Україні, вони схвалені ВООЗ до екстреного використання. В подальшому кожна країна визначає правила в'їзду, чи вона дозволяє туристичні подорожі, чи не дозволяє, і відповідно, яке документальне підтвердження чого повинно бути. Ці документи постійно оновлюються на сайті Міністерства закордонних справ України. До речі, хочу відмітити, що Україна веде постійно переговори з країнами Європейського Союзу, Шенгенської зони, іншими щодо взаємного визнання сертифікатів або міжнародних свідоцтв про вакцинацію. І наразі один з найближчих наших сусідів, Угорщина, повністю визнала всі наші документи, котрі підтверджують вакцинацію. Вже спокійно можна собі заїжджати в Угорщину без тестування або якихось інших таких речей. Тобто не вартує зволікатися, потрібно зловити оцей благоприємний момент. Бар'єри по максимуму усунуті. Третій міф – вакцина небезпечна. Щепившись, ми захворіємо на ковід. Всі вакцини, котрі використовуються, є безпечні, є ефективні. Ще один такий розповсюджений міф, що після вакцинації можна захворіти на коронавірусну хворобу. Саме через вакцинацію цього зробити не можна, оскільки це є неповноцінний збудник, це або фрагменти віруса, або вбитий вірус, який не може викликати захворювання. Все інше, що стосується там різних впливів на генетичному рівні, це поки що залишається міфом. Тож, якщо ви турбуєтеся про своє здоров'я, здоров'я своїх близьких, не час зволікати. Спад пандемії сприятливий для вакцинації. Не варто забувати, що досі ліків від коронавірусу немає, а в світі ширяться все більш агресивні його види. Наразі єдиним методом на шляху подолання пандемії є саме вакцинація.